Привіт, друзі! Дуже вдячний, що ви продовжуєте дивитися мій YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні я хотів би вам розповісти про те, як купити будинок в Новій Зеландії. Я знаю, ця тема буде для багатьох цікава. Ну, хочу почати з того, що перш за все, щоб купити будинок в Новій Зеландії, вам потрібно мати резидентство в Новій Зеландії. Якщо у вас немає резидентства, а тільки робоча віза, ви не можете починати цього процесу. Коли ви дійшли до тієї думки, що ви хочете купити будинок в цій країні, вам потрібно звернутися до mortgage брокера, тобто людина, яка вам допоможе оформити документи, зв'яжеться з банком, вибере найкращий відсоток, і банк, який вам може дати найнижчий відсоток річних на цей будинок. Коли ви їдете в офіс, розмовляєте з цим брокером, він вам складає список документів, які вам потрібно взяти. Це, як правило, документи з місця роботи. Це дуже важливо. І потім список ваших витрат, наприклад, скільки ви на тиждень тратите на різні ваші такі постійні витрати, як продукти, там, не знаю, діти в садочку навчаються, ще якісь витрати. І потім вони вичисляють вашу заробітну плату, скільки ви витрачаєте, і банк вам виділяє на основі цієї інформації pre-approval, вона називається, така сума, вже з якою ви можете ходити вибирати будинки, якщо вам виділили цю суму. Вона, як правило, зараз вам скажу, десь діє ця пропозиція в районі 2-3 місяців. Ви за цей час ви можете знайти собі будинок. І от коли у вас вже є цей документ з банку, ви можете ходити вибирати тут будинок в Новій Зеландії. Процедура це не дуже легка і займає багато часу, адже на ринку нерухомості в Новій Зеландії завжди не вистачає житла. Його наче й будують скрізь, але мало. І от ви дивитеся, там їздите будинки, тут роблять такі VIEs на будинки, тобто встановлюють якусь дату і час, ви можете приїхати подивитися цей будинок. Як правило, приїжджає багато людей, і зараз вони пишуть суму, там, наприклад, ну, не менше, там, скажімо, чим 700 тисяч ви повинні заплатити. Але це не факт, що якщо ви робите пропозицію і платите 700, то ви його купите. Адже хтось може зробити більшу пропозицію, там, наприклад, не 700, а 710 тисяч, і будинок продадуть йому. Тобто, якщо вам даже сподобався будинок, ви платите більше цієї суми, тут, як правило, як такі аукціони вони проводять, хто більше заплатить, той цей будинок купує. О, і, тобто, ви можете їздити там, і вам декілька будинок сподобалось, декілька будинків, але ви їх не купите, тому що велика дуже конкуренція. А буває таке, я знаю, що людям везе з першого разу, що вони там запропонували суму і купляють. Ну, одним словом, якщо вам сподобався будинок, ви запропонували, зробили пропозицію, агент погодився на нього, ви їдете і підписуєте контракт, агрімент такий. Там вказується сума будинку, сторони його підписують, і він получається, підписується, але ви можете через 3 дні передумати, одна з сторін може передумати або ви, або продавці, якщо щось не подобається. Там. Потім запускається процес оформлення документів, після цього вам потрібно знайти юриста, який буде вести процес. Юристи в Новій Зеландії дуже дорогі. В середньому це буде коштувати 1,5-2,5 тисячі доларів і до 5, що за послуги. Ну, він робить, в принципі, свою роботу нормально. Він повністю веде, перевіряє всі документи, чи там правильно все підписано. Потім він замовляє лім в цей юрист. Правда, замовляє лім у City Council. Це типу така держава установа лім, цей дуже важливий документ, який показує, що нема там різних пошкоджень, чи будинок построєний на правильній землі, чи ніяких порушень документів при
вона не підтоплюється, тут вже, ну, в Зеландії дуже багато затоплень, дощі йдуть. Одним словом, такий дуже важливий документ, який треба чекати. Це юрист заказує цей документ. Потім ви робите, якщо хочете, building inspection, тобто провіряєте, наймаєте такого будівельника, який провіряє, чи все там працює в будинку, так більш-менш. Вологість провіряє. Це десь буде коштувати в районі 550-650 доларів. Він зробить вам цю оцінку і ви її скидаєте юристу. Юрист також її подивиться. Потім дуже важливо, це можна через свого брокера зробити, обов'язково страховка на будинок і на майно, яке у вас є. То ви можете використовувати там таку програму, калькулятор, вводите цей будинок, який купляєте, скільки у вас там кімнат і квадратура, і вам висвітлює сума, яка показує, скільки буде коштувати його перебудувати, якщо там станеться якась пожежа чи землетрус, там, наприклад. І так само сума на майно ви можете калькулятором порахувати приблизно, скільки у вас там є. І потім вам рахують суму, яку ви плачуєте там раз у місяць. Це іншуристи, страховка на будинок і на майно. Це дуже важлива річ. Потім ви відправляєте своїм брокером її в банк, дивиться страховку цю. Коли приходить уже лім і все готово на будинок, вам потрібно, до вас позвонить ще з банку людина, з якою ви повинні будете переговорити, чи все по документах уже на фінальній стадії готово. І це десь там займає приблизно 30 хвилин з нею поспілкуватися. Це не обов'язково їхати в банк, а можна по Zoom, там, по Skype. Потім, що ще я не сказав, дуже багато інформації тут. Це ж все в голові. Не записуєш нічого. Потім, коли це все вже готово, банк вам точно цю суму, яка була pre-approval, а тепер він вам точно дивиться на цей іншуренс у вас, на страховку, і остаточно підтверджує, що він виділяє суму на купівлю будинку. Ще я хотів би сказати, що, як правило, тут, коли ви купляєте будинок, бажано вам мати 20% депозиту. Тобто, якщо будинок там коштує якусь суму, якщо ви вносите 20% є у вас цієї суми, то банк вам остальну типу доплачує, щоб ви могли купити. Коли у вас ці документи готові, ви платите на такий спеціальний рахунок, він йде charity рахунок, тобто на який ви платите депозит спочатку 10% від суми будинка. Коли підписуєте документи, всі вже з юристом, який він зібрав, ваші інші 10% оплачуєте його послуги юриста. За це потім вже, коли це ви все вже зробили, банк перекидає там на ваш рахунок суму цю, що він вам виділяє на купівлю будинку, і в той же день він сам переплачує, забирає її і оплачує на рахунок покупців. Тобто він там сам все робить, цю транзакцію банківську, це цей день, коли ви селитесь в будинок. Це називається settlement day. Ой, після цього settlement day ви можете, коли вам рахує банк, яку суму ви будете вже оплачувати, там, ви можете за будинок, ви можете вибрати або кожен тиждень, або раз у дві неділі, або раз у місяць вибирають, і ви виплачуєте цей кредит. Відсотки зараз річні в Новій Зеландії в середньому від 5 там чимось відсотків і до 7, дивлячись, який банк і який ви вибрали. Відсоток, адже там, якщо ви фіксуєте його на 2 чи 3 роки, там він більший і там менше, треба дивитися, там є різні просто умови. І в принципі, коли у вас settlement day, ви заїжджаєте в будинок, все ваш налаштовано і починаєте в ньому жити. Зразу скажу, що, ну, будинки в Новій Зеландії дуже дорогі,
середньому з новіших будинків в місті коштує, якщо в великому місті буде коштувати з таких новіших побудов 750 тисяч доларів, треба бути на це готовий. Це буде він трьохкімнатний, з двома бедрумами, може бути невеличкий дворик і квадратура там в районі 150 квадратних метрів. Ще пару слів хочу сказати. Мене просили за оренду житла в Новій Зеландії. З орендою житла також не дуже все просто. Коли ви хочете орендувати якесь житло, брокер по оренді, агент по оренді житла організовує також день, коли люди можуть приїхати і подивитися будинок. На цей день приїжджає там якась кількість людей і дивиться цей будинок. І кому він сподобався, то ви пишете, що я там хочу орендувати. Ну це на цей будинок може претендувати там безліч людей, там 20-30 сімей. І потім агенція дивиться, в кого найкращі достатки, провіряють ваші. Ви зразу кажете інформацію перед тим, як їдете цей будинок, дивитися, скільки у вас заробіток, також ваші там середні витрати. І банк на основі цієї інформації вибирає сім'ю чи людину, в якої найкраща фінансова ситуація. І потім ви якби переможець, ви можете заїжджати в цей будинок. Тобто дуже велика конкуренція. Якщо вам щось сподобалося, також це не факт, що іменно вас візьмуть. А буває таке, що якийсь будинок може не в такому там престижному дуже районі, і то ви можете, вам може пощастити, і ви можете бути один або там декілька сімей і виберуть саме вас. Ну тобто, все рівно, якщо у вас є бажання і ви йдете до цього, то ви хочете якийсь будинок чи зняти житло в Новій Зеландії. Якщо ви їздите, стараєтесь і не відступаєте, хочете, то ви обов'язково досягнете своєї цілі. І, в принципі, тих людей, що я знаю, вони купляють і знімають житло, і те, що їм подобалося. Головне не здаватись. Якщо вам раз там відмовили, то значить другий, третій раз у вас все вийде. А якщо на другий, третій ні, то треба ще пробувати. Я ж поки це життя взагалі складається з неудач в більшості випадків. Чим я зараз згадаю, скільки в мене всього не вийшло, що це просто капут. Дивишся так, і все дається дуже важко. А з іншої сторони, я так думаю, уявіть, якби все давалось так легко і виходило з першого разу, то ми тоді нічого не цінили, жили б собі, знаєте, просто. А так дуже цікаво, адже ти стараєшся, досягаєш своєї мети, якісь складності проходиш. Ну так, друзі, якщо вам сподобалося моє відео сьогоднішнє, будь ласка, підтримайте мій україномовний YouTube-канал про Нову Зеландію. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. Ну, ви самі, коротше, знаєте, як ці алгоритми в Ютубі працюють ще краще в мене. Так що слава Україні і до нових зустрічей.